як незалежної держави. Дуже багато цілої енергії в розробку юридичної основи і бази, звісно, вложив Баник Віктор Іванович. Він опитний юрист. І благодаря роботі групи забойної, прямо скажемо, ми першими розробували базу юридичну. І 12 января 92 года привели войска к военной присяге на верность народу Украины. Первыми тоже среди военных формирований Украины. Незважаючи на непросту ситуацію, пов'язану насамперед із ротацією особового складу, українським прикордонникам вдалося зберегти боєздатність та керовані структури на усіх рівнях. Розпочався процес створення нової нормативно-правової бази. Водночас вирішувалася велика кількість наріжних питань – від бюджетного фінансування до комплектування людьми. Ми вирішили перші основні задачі руководства в голові з Валерієм Олександровичем. Це границю встановили. Сохранили офицерский корпус и личный состав, установили необходимые контакты уже в новых условиях на границах с руководством пограничными формированиями сопредельных государств, установили контакты на местах с местным руководством и обеспечили, по сути, войска всем необходимых для их полноценного функционирования и выполнения поставленных задач. Взяття під охорону колишнього адміністративного кордону України було основним завданням. Не вистачало не лише матеріально-технічних ресурсів, а й головного – людей. У короткі терміни було сформовано навчальні частини та створено головний освітній заклад – Інститут прикордонних військ. Загалом, у перші роки незалежності прикордонні війська виставили 10 загонів прикордонного контролю та 119 застав, що дозволило взяти під контроль увесь периметр державного кордону України. У надзвичайно важких умовах писалися перші сторінки ратного літопису відомства, що мали гарантувати національну безпеку нової української держави на її кордонах. Незважаючи на ті складні тимчасові умови, в яких ми фінансово-економічне забезпечення, в яких ми знаходимося. Але люди на службу йшли. У нас не було навіть в ті часи такого серйозного відтоку кадрів. Це був період, за який треба сказати спасибо всьому колективу прикордонного відомства, який себе зберіг в тих складних, будемо говорити, умов. Він себе зберіг. І самозбереження відбулося за рахунок, мабуть, головного. Люди віддані кордону. Багато сьогодні говорять, що немає ідеї. Я не знаю, може, в багатьох і немає ідеї. У нас є ідея. У нас є ідея. Кордон. Кордон незалежної держави, який повинен бути захищений. Це той девіз, який об'єднує нас всіх. Титанічна робота велася із сусідніми державами щодо делімітації та демаркації українського кордону. Необхідно було визначити проходження кордону буквально по всьому його периметру. І якщо на ділянках колишнього кордону СРСР йшлося лише про уточнення, то на новому кордоні довелося розпочати усе з нуля. Особливої уваги наприкінці 90-х потребували обстановка у територіальному морі та виключній морській економічній зоні. Грабіжницькі набіги браконьєрів на українську частину Чорного та Азовського морів потребували рішучих дій, а саме на них – і не вистачало матеріально-фінансових ресурсів. Тому винуждені були піти на крайності, щоб показати цю нашу государственність, показати, що пограничники вміють захищати інтереси государства і по той контрабанді, яка і хищническим ловом риби, було примінено оружие. І
прекратилось в ближайшие годы. Значит, это прекратилось со стороны как Турции, как Румынии, Болгарии и других государств. І з нами почали на морі вважатися. Отже, жити в умовах обмеженого фінансування українські прикордонники навчилися вже давно. Перерозподіл сил та засобів став головним лейтмотивом у організації служби наприкінці 90-х років. Цей період характеризувався масовою нелегальною міграцією, організованою вже нелегальною міграцією, в отличие від прошлих лет, контрабанди. Сильной контрабандой бытового характера. Все это, значит, ставило пограничным войскам новые определенные задачи. Сутри требовало колоссальной энергии, личного состава, всех в целом войск и, безусловно, пополнение для решения сил и средств, которые необходимы для решения таких новых возникших задач, как охрана государственной границы на этих направлениях. Бюджет был в этот период пограничным войскам выделен совсем небольшой, где-то менее 160 миллионов. Из них 60% этого бюджета не было выделено правительству. Поэтому мы решили жить и планировать свою оперативно-служебную деятельность не по потребностям, а по возможностям. Без перебільшення доленосним став для українських прикордонників 2003 рік, коли у процесі реформування було поставлено значну віху. Того року Верховна Рада прийняла закон України про Державну прикордонну службу України. Зараз ми стоїмо на етапі розбудови вже прикордонного відомства нового типу, які кардинально відрізняється від прикордонних військ. Це відомство, яке правоохоронне, має поліційний тип і яке вимагає змінити нормативну базу, структуру, функції. І розбудова цього відомства почалася на базі прикордонних військ з 2003 року, коли був прийнятий доленосний для прикордонного відомства закон про Державну прикордонну службу України. І дуже такий шлях ми пройшли в зжатому вигляді. Ми змогли в спресованому, так скажемо, режимі відпрацювати нову абсолютно нормативну базу, внести надзвичайно великі зміни у законі і постанов уряду. І це дало можливість нам вийти зараз на фундамент, який дає можливість чітко, планомірно і продумано розвиватися. Держприкордонслужба, як новий державний інститут, стала не лише реальним символом демократичних перетворень в Україні, а й сучасним правовим інструментом їхнього утвердження. Перехід на якісно новий рівень розвитку полягав не лише у зміні правового статусу відомства, а й у визначенні нових завдань, функцій і повноважень, проведенні суттєвих організаційних перетворень, трансформуванні технології охорони кордону, удосконаленні системи підготовки кадрів і, безумовно, всебічному забезпеченні цих процесів. Сьогодні дивишся, по якому шляху йдуть наші колеги, сусіди, прикордонне відомство Республіки Молдови, прикордонне відомство Республіки Білорусь, вони фактично беруть наші розробки. І це не плагіат, це визнання того тернистого шляху, який ми пройшли від теоретичних розробок до сформованого уже в тому виді, який ми маємо сьогодні, прикордонного відомства правоохоронного типу. У 2008 році завершено перший етап реалізації концепції розвитку Державної прикордонної служби України до 2015 року. За цей час створено та запроваджено у життя принципово нову структуру відомства та розгорнуто підрозділи нового типу – відділи прикордонної служби.
Вони прийшли на зміну громісткій військовій структурі, застав та комендатур. Саме відділи повинні стати фундаментом повноцінного правоохоронного відомства європейського типу. Функції прикордонного контролю, прикордонної служби, оперативно-розшукової діяльності, логістики, інформаційно-аналітичних підрозділів. І це все акумулюється в одному відділі і акумулюється вся відповідальність. Цей рік буде присвячений відділам прикордонної служби, я думаю, і наступний, тому що це сугубо новий підхід організації охорони державного кордону. Держприкордонслужба України, першою серед силових відомств держави, перейшла на професійні рейки. 2008 року з кордону пішов останній строковик. Відтоді державні рубежі охороняють лише добровольці, для навчання яких створено усі умови. Є багато проблемних місць, ділянок в цій роботі. Але ми підійшли теж продумано, тому що сформовані центри комплектування, відпрацьована нормативна база, чітко визначили, скільки нам треба набирати людей, де їх навчати. І це, я думаю, що величезний крок вперед, тому що рівень професійного підходу він буде з кожним роком зростати. У програмах підготовки майбутніх охоронців кордону закладено чималий обсяг загальноосвітніх та спеціальних дисциплін. Головною ж метою навчання є підготовка професіонала-правоохоронця, який вільно володіє найсучаснішою технікою, всебічно підготовлений у правовому плані і може працювати на будь-якій ділянці державного кордону. Змінені програми підготовки персоналу, як на низовому рівні в навчальному центрі, так і в нашій академії. Тому що ми повинні готувати фахівця зовсім з іншим набором спеціальних юридичних фахових знань. Це повинен бути поліцейський, який повинен чітко знати і розуміти порядок і правила сучасної охорони державного кордону. Тому ці зміни, які торкнулися, наприклад, навчального центру, вони говорять про те, що програма відповідає самим високим стандартам, які маються. Саме такі спеціалісти складатимуть основу інтегрованої системи охорони кордону, яка поєднуватиме оперативну, фізичну і технічну компоненти. Кордон керований у реальному часі. Колись це була мрія ближча до фантастики. Минуло кілька років. І відеоконференції, селекторні наради, прямий відеозв'язок з кордоном тощо – все це стало буденним атрибутом служби. На державний рубіж прийшла абсолютно нова техніка – зокрема, тепловізійна, що дозволить устаткувати підрозділи охорони кордону дійсно на рівні 21-го століття. За ці роки у нас достатньо техніки накоплено. Фактично ми змогли багато автомобільної техніки змінити на більш якісну. Ми не маємо проблеми з засобами зв'язку. Колись ми мріяли про тепловізійну техніку, зараз це вже для нас не є якоюсь новиною. Я вже не говорю про прибори нічного бачення, про спеціальні прибори, про укомплектування органів дізнання, адмінпрактики, укомплектування підрозділів, які здійснюють прикордонний контроль. І в нас є чітка
перспектива і бачення, що треба робити по технічному переоснащенню корабельно-катерного складу, авіації. Розроблені всі нормативні документи, вивчено весь ринок і можливості, які є в інших країнах. Приємно, що світове співтовариство не залишає Україну наодинці у боротьбі із транскордонною злочинністю. Міжнародна допомога суттєво підсилює технічний потенціал прикордонників. Європейська якість стандартів служби, за якими діє наше прикордонне відомство, не гасло і не декларація. Вона починається з галузевих стандартів поведінки кожного прикордонника і закінчується чіткою системою демократичного контролю з боку суспільства. Хотів би наголосити на тому, що все, що зроблено і здійснено в Державній прикордонній службі, це є результат кропіткої, систематичної і продуманої роботи кожного військовослужбовця Державної прикордонної служби. І хотів би подякувати кожному солдату, сержанту, прапорщику, офіцеру, генералу, ветерану Державної прикордонної служби за їх роботу і службу на благо нашої вітчизни. Побажати кожному із вас добра, затишку, звитяг і звершень у вашій непростій, але необхідній для нашої держави службі. Колишніх прикордонників не буває. І завтра і сиві чоловіки, і відносно молоді хлопці дістануть із шафи зелені кашкети, аби піти на зустріч зі своїми побратимами. А команда «Арсеналу» разом із партнером показу мережі магазинів зброї «Ібіс» бажають прикордонникам усіх поколінь гарних спогадів, спокійного сьогодення та доброго майбутнього. Отже, до наступних зустрічей і тримайте порох сухим. Понимаю, почему мы...